Господин Бог нас завжди нині повсякся, чи на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і посвяти час, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти сили немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство є сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З духами праведних, померлих душу раба Твоєго спасе, упокой, і збережи облаженні жизні, у Тебе чоловіка любче. У Твоїй місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокої душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіка любить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти все Бога до аду зійшов. Ісус розрішив закований, самі душа раба Твоєго упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я діво, що побесі мене породило, може, що спаслася душа його. Милості Твоєї молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі новопреставленого слуги Божого,
героя України Ігоря, та щоб проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Бог оселив душу його, де праведні спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесне, і пошерків його Христа, безсмертного царя і Бога нашого просимо. Наше тіло за нашу свободу і сотвори йому вічною пам'ю. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Боже, безлукай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, Боже, зійми з нас кайдай.
нації! Свергурам! Слава нації! Свергурам! Слава нації! Свергурам! Герої України тричі! Слава! Слава! Слава!